Добрый день, Полтава, здравствуй, Украина. Доброго дня вам. Сегодня у нас 22 апреля 2017 года. Я, как всегда, сегодня в офисе Кола. Татьяна Цирюльник сегодня с нами. 700 секунд, как обещано. Что, стартуем? Стартуем, будем тримать. С чего у нас почався тиждень? З позитива, я так вважаю, пройшов великодній ярмарок біля собору, хай там зібрали 49 тисяч, я пам'ятаю, у кращі роки було 130, але будемо оптимістами, полтавцям не байдуже, прийшли, показали єдність. Це теж гроші, согласитесь, кому-то це якась дуже серйозна допомога, це дуже добре, я наоборот вважаю, що треба старатися любими судьбами, де є можливість хоч щось, чим-то. Так, да. 50 тисяч, нормально, зібрали полтавці молодці, дякую. Спасибо всім большое, да. Да. Що у нас далі? Далі у нас було не дуже, по-моєму, весело все. З'явився нарешті міський голова в міській раді, дуже суперечливий візит. Я навіть не буду коментувати оті всі бійки. Мене вразила остання фраза нашого міського голови. Хочете сесію? Буде вам у червні, 26-го. От як ви вважаєте, от можна так ігнорувати громадську думку? Ну, діло в тому, що не в очередний раз, не перший і не останній, схоже, раз ми столкнулися з тим, що в рамках закону ми сталкуємося з чиновничим хамством. Тут скрывать нечего. Вот он так решил. И ничего ты с этим не поделаешь. Ну, и тем не меньше, я вважаю, что если громада вимагає, то потрібно якось продемонструвати свою готовність, іти на діалог і йти на компроміс якийсь. Хочуть сесію, хай скличуть. Тим більше зараз міський голова втратив, по-моєму, це право скликати сесію. І ми чекаємо дії від Оксани Антонівни, вона як секретар міської ради. А я не уверен в этом, кстати. Да. Ви хорошо б моніторили закони? Ви мене здивували. Оксана Антонівна має скликати сесію. Он об'явив. Він оголосив ще 26 червня. Все. На моє день народження не треба мені цього подарунку. Ні, так там вже Олександр Шамота виставляв десь в інтернеті, він вже скачав на 16 або 18, на 16, по-моєму, іюня. Іюня. І Олександр Шамота вважає це перемогою. Він пост цілий по цьому поводу виставив. Я помилилась, отже, але я не вважаю це перемогою. Федорович обіцяв 26-го. 16 червня теж пізно, нам треба у квітні або на початку травня. Нам? Це кому? Давайте так. Мені, як представнику громадськості, який бачить ситуацію, яка відбувається в місті, я вважаю, що сесію потрібно скликати негайно. Тому що міську раду зараз фактично утримує громадськість. Це можна називати переворотом. А міський голова показує, який він непримиримий чувак. От, що це таке? По поводу його посещення. Мені заінтересував один факт. Пунктом номер 6 штабу супротиву, там вони виставили свої требування, пунктом номер 6 – увольнення Михайла Шевченка. Так. Що мене удивило? Михайло Шевченко був рядом, все это видел, и никто на него никак не реагировал. Потому что, чтобы его звільнити, треба скликати позачергову сесію. Подождите, а если он просто напишет заявление? Вы думаете? Нет, ну если он напишет заявление, тогда что? Но в том событии, которое было, на него вообще никто никаким боком не реагировал. Да. Меня это очень шокировала, поставила в тупик. Федоровича за шею душать, все. Тому що хочуть, як би це не виглядало, душать за шию, щоб мер діяв у правовому полі, щоб він скликав сесію, на якій постане питання про звільнення Михайла Шевченка. А думаєте, отаким от? Ну, це я так побачила ситуацію. Ну, просто на останню неділю взагалі даже ніхто словом не говорив. Михайло Шевченко ходить на роботу, все нормально происходит, нічого не, ну, виконує, по-видимому, свої функції, знаю людей, які к нему приходили на прийом, все нормально, процес йде. Прийоми Михайла Шевченка відбуваються. Ну, я знаю чоловіка, який був, да, у нього в кабінеті, да. І нічого страшного, все. Нічого страшного, отже, знову ж таки діють у правовому полі. Ніхто його не переслідує, ніхто його не ображає, всі просто чекають. Ну, Федоровича душать. А Федоровича душать, скликай сесію, да. Так, що у нас ще, щоб не політичне? Ситуація з опаленням. У нас холодно, ми щойно перевірили батареї, вони холодні, да. Я мужньо утримуюсь, тому що в мене вдома індивідуальне опалення, я не дуже мерзну, але ось
у кого тюльпани в клумбах, у кого навіть не тюльпани, а абрикоси, яблуні. Нас усіх чекає трохи голодне літо. За границей нам поможе, то Турція опять проблеми з Росією, вони обіцяють нам завести по смішним цінам все, що у них є. Я тільки за, я з'їм турецькі персики, не проблема, от українських абрикос дуже шкода. Будемо сподіватися, тим більше з понеділка, кажуть, потепління, і зараз 8 градусів вже. Ну, можливо, на вулиці я в зимній курточці вискочив, то так уже жарковато. А, до речі, щодо того, що підключати опалення, я не експерт, бо в мене індопалення, але чи є в цьому резон якийсь на 3 дні запустити всі котельні, поки вони проженуть те тепло по батареях? Суперечливе рішення. Я виясняв вчора буквально на 15.80, то сказали, порядка 30% не змогли запустити котелін по кучі різних причин. Угу. Где-то вже почались роботи, где-то опломбировано, где-то невозможно вже зробити, где-то там щось роблять. Ну, короче... Тому що весна, вони все відключили, зіткнулись полегшенням, да, до осені, і тут отакий апокаліпсис. Тримаємося, тримаємося, одіваємося тепліше, скоро буде тепло. О, що у нас ще поганого сталося за тиждень? Якщо хтось вчора, ви були на акції? Я не був на акції, але знаю, що відбувалося, хорошо знаю. І що там, бійки не було, хоча тітухани були, за моєю інформацією. Хто такі тітушки? От інтересна формулировка. Тітушки – це найманці, які прийшли захищати споруду, бо чекали, що її будуть руйнувати як армію. Як ви определяєте, що вони прийшли? Ви їх бачили? Я їх не бачила, кажуть, що вони сиділи всередині, готові вийти. Всередині чого? Всередині будівлі. От вони чекали, як тільки почнеться трощіння, вони були готові, але можливо це... Неправдива інформація. А як ви відноситесь до того, що все-таки з іншої сторони були вчора молоді люди в балаклавах? І що? У мене у дитини є балаклава. 11 років. Купив на базарі за 30 гривень. Ну, от так я до цього нормально, ставлюся. Да? У мене брат мій ходив, 15 років ПТУшник. Він просто пішов туди і постояв. От просто постояв, бо в нього отакий був протест. Він а скільки там чоловік там було, по вашим свідченням? Кілька сотень, кажуть. Ну... Я там не була. Я там не кілька була. Сотень, там просто фізично не вміститься. Ну, 50-70 чоловік. Можливо, вони очікували, щоб... Ви знаєте, що саме удивительне? У 4 чоловік я спросив, хорошо, це плохо, дійсно, що з Котляревським відбувається, угу. Що от це все пристройка, я согласен на 300%. І в правовому полі це питання вирішити неможливо, як показує все. Досвід. Я спросив людей другий вопрос. И что дальше? Предположим, тот, кто начал это все делать, останавливается. Угу. Что дальше? Розібрати цю конструкцію і відреставрувати пам'ятку архітектури. Хто буде реставрувати? Міська рада. За чиї деньги? За комунальні. За ті, хорошо. Що вони зараз платять. Ставлю вопрос ще з такої сторони. Комунальні потратили, привели в порядок. Да. Дальше що? Орендатор уйде, однозначно уйде. Он не захочет уже заниматься этим местом, потому что оно ему невыгодно. Он тратить деньги не захочет сюда. Что дальше будет с Котляревским? Судьба его? Раніше там був кінотеатр, потім там був гральний заклад, тепер зараз Версаль і магазини. Гральний теж... заклад до сих пор там є, кстати, з той же сторони, да. З балку старця. Да, дивіться, реконструюють же ж школу музичну. От. І там вона буде використовувати за призначенням. Інша будівля. Музична школа, по-моєму, в облдержадміністрації на балансі і виділяє область. Є деньги. Ще головпоштамп, хто його фінансує. А це, по-моєму, почта. І якщо... Школа іскусств – це город. Да. А кадетський корпус? Кадетський корпус взагалі зараз, як на мою думку, відійшов трохи на другий план, тому що там уже щось зробити колосально. Дом профсоюзів. Ой, палац профспілок – це взагалі. Його силами міської ради взагалі виселили, сказали, що туди війде симфонічний оркестр. Але як він війде туди, в напівзруйноване приміщення після зими, я уявляю, що там з батареями. От є така... Я знаю просто, що через 2-3 роки з Домом профсоюзів буде те ж саме, що з кадетським корпусом. А я з вами абсолютно згодна. Но саме страшне, я не знаю чому, коли починалися роботи вокруг театру Котляревського, всі мовчали. Просто мовчали.
Почему? Неужели ніхто этого не видел из тех активистов, кто сегодня работает? Тому що критична маса от цього бачили і були незадоволені, от нарешті визріла. Думаєте так? Зараз воно визріло, да. Воно як незадоволений, незадоволений, потім підійшов ще один незадоволений, і нарешті громадянська свідомість перемогла. От треба такі акції протесту, вони мирні до пори до часу, поки влада не починає показувати повний безпреділ, і тоді вже люди йдуть. Просто наскільки я вижу, то що там уже на сьогоднішній момент зроблено, там, звісно, жесть. І як поведе себе здання після того, як розберуться нинішня конструкція, я не знаю. А запитати ні у кого міського голови немає на місці. От і становиться вопрос. Хорошо ли ми ділимо, чи плохо, я, чесно говоря, не знаю. Головне, що робиться. От воно робиться і ставляться питання, такі, як ви ставите, це вже добре. Ну, у Мамая я слышав таку риторику, що орендатор, який тратить гроші на будівництво, на цю пристройку, він в год 350 тисяч в городський бюджет платить. Це багато чи мало? Який у нас бюджет міста? Не готов сказати, чесно говоря, не готовився. 2 мільярди гривень бюджет, і ми чіпляємо за 300 тисяч. І тим більше, скільки там їх реально доходить в казну, велике питання. От давайте, вся проблема в тому, що треба бути обізнаним. Треба знати, скільки у нас в міському бюджеті, і потім оперувати цифрами, чи дуже треба нам 40 тисяч, за які ми будемо там відпрацьовувати, роздавати дозволи якісь, будівлі і дуже багато інших благ. Є гроші в міському бюджеті, і вони повинні використовуватись, зокрема, і на реконструкцію пам'яток архітектури, якщо ми хочемо, щоб Полтава була привабливим містом для життя, для туристів і для всього. Пафос, да. Интересный вопрос. Как вы отреагировали, Александр Федорович, не будучи на работе, каким-то образом подписал приказ, указ, наказ, що в понедельник, поминальний понедельник, виходной? О, я, до речі, негативно відреагувала. У мене на роботі я такий демократичний диктатор. Якщо комусь треба поїхати на кладовище півдня, я відпускаю, потім приїжджаєш, працюєш, тому що більшість людей у мене залишається на роботі і не потребує в понеділок вихідного дня. А за це відпрацьовувати в суботу, 4 секундочки в нас залишилось. Це особиста справа керівника і підлеглих. Якщо керівник нормальний, він підлеглого відпустить. І не треба нам таких благ у вигляді вихідного. Там зовсім чуть-чуть залишилось часу. Я хотіла сказати наостанок про позитив. Дозволите? Да. От про громаду і про те, що потрібно щось робити. Поштове відділення на Червоному шляху, яке на початку квітня було оголошено, що воно переїжджає, і весь Червоний шлях повинен йти там за кілька кілометрів, відправляти листи, посилочки отримувати. Так от, силами того, що це питання стало публічним, ну, трохи навіть завдяки колу, повернули. Повернули поштове відділення, сказали, ой, воно буде працювати. Ну, оце яскравий зразок того, як громадськість може вплинути позитивно. Можливо, і будуть зрушення і зрештою питання. Коло читають, коло видять, і приймають сведення, і приймають рішення, які коло требує. Коло требує, ну, то, що потрібно обществу. Ну, я вважаю, да, що ми поганого особливо нічого не вимагаємо. Хай там у нас трошки відрізняється точки зору, але ми обоє хочемо позитиву для нашого міста. Ну вот так увидела, как демократический диктатор Татьяна Цирюльник последнюю неделю. Ну что, всем удачи, следим за нашими репортажами, через неделю мы обязательно здесь. Всем пока-пока. Тепла вам. Тепла, да, и уюта.